А у Москві сьогодні великий мітинг на Суворівську площу. Вийшли близько 4000 медиків. Вони протестують проти скорочень лікарів і медпрацівників, проти занепаду галузі в Росії, мізерних зарплат та реформи, яка веде до закриття лікарень і поліклінік. І це, зауважте, протест московської медицини, яка завжди була у незрівнянно кращому матеріальному становищі. Що вже говорити про російську глибинку. Щоправда, навіть московській професурі не довіряє свого здоров'я Володимир Путін. Цього тижня першими шпальтами світових ЗМІ прокотилась сенсаційна новина про те, що Кремль викликав до себе німецьких лікарів, бо в російського президента рак підшлункової залози. Прес-секретар Путіна все спростував, але диму без вогню не буває. Та й зірки пророчать російському лідеру сумні перспективи. Катерина Зінов'єва збирала прогнози. Мертві тіла лежатимуть горами, ніхто не візьметься їх ховати. Гори, пагорби розпадуться, зрівняні із землею. Люди будуть перебігати з місця на місце. Таке передбачення ще наприкінці 80-х зробила черниця Аліпія, відома провидиця і цілителька. Через 20 років про загрозу існування України заговорив нині вже покійний Мальфарний Чай. Ми на карті не були, але це тимчасове явище. Певний час пройде часу і потім далі збудується. Деякі його проведіння вже збулися. Саме нечайно пророчив недовге царювання Віктору Януковичу. І навіть спророкував його смерть. Втім, чи збулося це пророцтво, наразі невідомо. А от сам Нечай одразу ж після цих пророкувань загинув. Хтось жорстоко розправився над Мольфаром. У 2012-му пророцтво Нечая підтвердив астролог Валерій Московченко. Зірки розказали йому цілковиту правду, але тоді мало хто сприйняв його слова серйозно. Може бути проблема, скажімо, з Януковичем. Він може втратити свою, як кажуть, легітимність. Там якісь будуть події в Криму. Тобто дуже непрожна ситуація буде в цьому плані. Ультиматум до межі війни. Тепер же, після анексії Криму і в розпал російської агресії, астролог попереджає, війна триватиме. І вже дуже скоро можливий її наступний пік. Буде серйозне побоїще в АТО, в районі АТО. Будуть дуже серйозні наслідки. Мирні часи не настануть не лише в зоні АТО, але й у Верховній Раді нового скликання, заявляє парапсихолог, екстрасенс Юлія Мечникова. Безусловно, енергетика цього міста впливає на те, що тут зависть, ненависть. Новому парламенту вона пророкує коротке життя. Неважно, хто явився побідителем і в якому составі буде формуватися коаліція. По суті, в ближайшее время ми станемо свідетелями достатньо ярких кровавих событий, які тут відбудуться. Екстрасенс просить не плутати спалахи агресії проти народних обранців з третім Майданом. Його в найближчому майбутньому вона не бачить. Не передрікають нової революції соціологи, але теж попереджають, часи будуть не з легких. Україну не залишить у спокої. Україна кинула великий виклик. І це можлива її велика історична місія, дійсно продемонструвати західному світу, що він у небезпеці. Небезпека ж для України – подальший економічний спад. Курс долара буде 20. Це буде приблизно ситуація, аналогічна чорному понеділку 98-го року, коли різкий скачок долара, він буде 20. Зірки про курс долара мовчать та радять протриматися до березня, а там і гроші ринуть потоком. В березні місяці, дай Бог, щоб ми протрималися. З березня місяця цілий рік буде і будуть йти інвестиції за кордоні масово і сильно. За рахунок цих інвестицій економіка почне відновлюватись. Щодо головних подій, і зірки, і духи сходяться в одному. Війна триватиме, але Україна врешті переможе. А от для сусіда-агресора Росії гарних новин немає. Ні за таємничою завісою зірок, ні з історичної точки зору. Той, хто хоче захопити чуже, він погано закінчить. Це логіка у цьогочасного світу. І тому в Росії нема шансів. Передбачати російське майбутнє береться навіть один з перших лідерів так званої ДНР – блазень Кремля Ігор Гіркін. Що чекає Росію сьогодні? Війна. Якщо виразитися коротко, війна. А з нею може прийти і розпад імперії. Початок кінця, ймовірно, вже на порозі. Першим кроком може стати завершення ери Путіна. Все більше число представителей еліт считает, что политика Путіна абсолютно контрпродуктивна. Не только для России как государства, но и для жизненно важных интересов этих элит. И поэтому многим хочется думать, что есть какие-то форс-мажорные факторы и обстоятельства, которые могут побудить президента Путіна уйти значительно быстрее,
чим це приписано Конституції Росії. Днями авторитетне американське видання «Нью-Йорк Пост» опублікувало сенсаційну новину. У президента Російської Федерації виявлено рак підшлункової залози. Цю хворобу долають лише 8% хворих. Кажуть, Путіну лишилося всього 3 роки, і він хоче лишити великий спадок. Тому й розширює кордони Росії, як Петро Великий чи Сталін. Лікарів російський вождь нібито викликав з Німеччини. Однак офіційний Кремль ревно спростовує новину про хворобу. Не дождуться, тіпунем на язик. Все нормально. До речі, саме через рак підшлункової залози помер геніальний Стів Джобс, засновник компанії Apple. 5 років йому вдалося приховувати хворобу навіть від своїх близьких. Мені зробили операцію, тепер дякувати Богу, все добре. Про те, що Путін хворий на рак, пліткують давно, але жодного разу Кремль не надавав офіційних спростувань. Чому тепер вирішив відреагувати, питання? Може, хвороба вигадана, і це просто технологія? Це давня практика російського абсолютизму, коли володар прикидається напівмертвим і дивиться, як відреагує і його оточення, і навколишній світ. І після цього він вже може, подивившись, як на його передсмертний стан реагують усі, він приймає рішення. Та не лише західна преса пророкує сумну долю господарю Кремля. Навіть зірки проти нього. Вибрики Путіна будуть непрогнозовані. Розумієте, в чому річ? Небезпека йде. І тому в 17-му році Путіна просто не буде. Царювання Путіна прийшлося на найжорсткішу для російських правителів еру. Перехід Сатурна в знак Скорпіона. Минулого разу за такої позиції зірок з життя пішов Брежнєв. Ще раніше за тих же астрологічних умов померли Сталін, Берія і Ленін. А Росія, звісно, обійдеться без таких, як я. В Росії багато людей. Чи вибуття Путіна з гри є гарантією спокою для України, цього ніхто не пророкує. Однак дуже хочеться вірити, що зірки для нас вдало складуться за будь-яких обставин. Катерина Зінов'єва, «Факти тижня». Thank you.